Вітаю вас, мої дорогі, любі, креативні, творчі, незрівнянні і найкрасивіші спудеї в світі. Я вітаю вас від імені всього нашого колективу, від імені викладачів та співробітників з Міжнародним днем студента. Студентство – це своєрідний період молодості. Молодість – це не лише кількість років. Молодість – це стан душі. Я вдячний вам, що ваш стан душі проявляється разом в любові і повазі до своєї альма-матер, до Острозької академії. А запам'ятайте, що студентство і студентське життя – це не лише навчання, а це разом з тим і кохання. Я вам бажаю щастя, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю везіння, я вам бажаю безмежного кохання, я вам бажаю Божого благословення. І, звичайно, як пасічник, солодкого життя бажаю вам я і весь наш дружній академічний вулик.